Смертність птахів у зимовий період зросла, повідомляють дослідники. Через сніжну зиму їм дуже важко нормально харчуватися. Щоб не померти з голоду, птахи зі своїх природних середовищ мігрують у міста. Через це на вулицях обласного центру можна зустріти і екзотичних пернатих. Але у пошуках їжі вони зупиняються на смітниках. Звичайно, що це не найкращий для них корм. Ще 5 років тому, кажуть дослідники, популяція птахів була відсотків на 5-10 більшою. Зараз же спостерігають хоч і теплі, але сніжні зими. Через це і зросла смертність крилатих, адже самостійно знайти собі корм почасти вони не можуть. Для зменшення цих показників люди мають допомагати птахам. Птахам завжди треба багато корму. Це все плата за здатність до польоту, тому що польот – дуже енергоємна форма пересування. Населення, якщо воно хоче принести користь птахам, наші громадяни, то вони, по-перше, не повинні створювати сміттєвих звалищ, на яких би харчувалися птахи, тому що сміттєві звалища, ви самі розумієте, що це антисанітарія. А по-друге, якщо ви хочете допомогти птахам, влаштовуйте годівнички. Безумовно, що для дрібних горобинних птахів в зимовий період вони значною мірою переходять на харчування насінням, на відміну літнього періоду. Відповідно, для них суміш насіння соняшника і деяких інших видів насіння є оптимальною. Ну, а якщо ми мову ведемо про водних навколоводних птахів, то їх не варто годувати хлібом, тому що хліб – це чисто людський продукт, і тільки шлунок людини до нього пристосований. Голуби хіба що можуть споживати хліб без серйозних наслідків для себе. А і всі інші птахи, ну, краще якби комбікорм.